Розділення повноважень київського мера та голови Київської міської держадміністрації ризиковане для столиці. Саме такої думки дійшли на засіданні комітету ради із запобігання корупції. А ще прокоментували публічний конфлікт між Богданом та Кличком. Назвали його неприпустимим. Вважаю, це не між Богданом Кличком, це між Зеленським і Кличком. Да, тільки тут Зеленський не хоче брати на себе якийсь негатив, і Богдан пише якісь абсолютно легітимні листи на кабінет міністрів. А почалося все з того, що команда президента Зеленського зажадала призначити в столиці свою людину. Віталія Кличка ж прибрати з посади голови КМДА і лишити йому лише повноваження мера. Ба більше, голова Офісу президента Андрій Богдан заявив, люди Кличка нібито пропонували йому стати учасником корупційної схеми. Кличко таким закидам обурився і написав заяву до Національного антикорупційного бюра. Був публічний виступ керівника Офісу президента. Це якраз і було приводами для початку розслідування. Записав Кличко і відеозвернення. Все, що наговорив пан Богдан, повна нісенітниця і некомпетентність. Якщо владу будуть представляти такі брехливі непрофесіонали, як Андрій Богдан, про які нові стандарти ми можемо говорити в політиці? І далі почалася битва. Битва мемів у Фейсбуку. Першу Богдан поглузував з Кличка, натякаючи на його неосвіченість. Столичний очільник відповів своїм мемом. На ньому його світлина із зустрічі з екс-мером Нью-Йорка та адвокатом Трампа Джуліані. А напис – відсилка до кумедної ситуації, що сталася з новообраним гарантом, коли він одного з посадовців назвав чортом. Попри всі чвари у команді «Зе» зазначили, Кличко є у переліку можливих кандидатів на керівника КМДА. Однак є в цьому списку і генпродюсер 1+1 Олександр Ткаченко. Своєю чергою Кабмін так і не розглянув відсторонення Віталія Кличка. Натомість в уряді виступили за ухвалення нового закону про столицю. Де би чітко було розписано, що таке місцеве самоврядування, і були повноцінні повноваження міського голови, а з іншого боку, були повноцінно відображені повноваження державної влади. Втім, остаточно розв'язати конфлікт Кличка та Офісу президента можуть лише місцеві вибори, переконані експерти. І ділити повноваження міського голови та голови КМДА не обов'язково. Так кияни зможуть самі визначитися, кого вони хочуть бачити на чолі столиці.